Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Медузвичайна Гаджет. Мене звати Сергій Пономаренко і в цьому відео я розкажу вам про один з найдешевших планшетів з підтримкою 4G зв'язку. В руках у мене Olducube iPlay 50S. Я пам'ятаю цю компанію, коли вона ще називалась просто Cube. І це досить дивно, що вони змінили назву на більш довгу. Одразу хочу зазначити, що від цього планшету не слід очікувати чогось надзвичайного. Купляю я його в офіційному магазині компанії на AliExpress за 75 баксів на старті продажів. І мені здається, така ціна – це просто вау. Що стосується комплектації цього планшету, то тут ніякого дива не відбувається, все досить стандартно. Окрім самого планшету, в коробці знаходиться інструкція, блок живлення та кабель для зарядки USB Type-C. Дизайн у планшета, як ви бачите, максимально простий. Це все, звісно ж, пластик. І випускається цей девайс в одному єдиному кольорі. На задній частині розташувалась тільки основна камера. На нижній грані два стереодинаміки, ну а на лівій грані повний набір. Тут і кнопка живлення, і кнопки гучності, USB Type-C роз'єм для зарядки, слот під SIM-карти, мікрофон і роз'єм для навушників 3,5 мм. Екран у планшета максимально простенький, 10,1 дюйм IPS матриця, 1280 на 800 пікселів. Мультитач одночасно розрахований на 10 торкань. Звичайно, екранчик не дотягує по якості до сучасних потреб, але все ж таки сказати, що екран відверте дно, я також не можу. Під кутами картинка гарно себе поводить. Окрім самого дисплею, на передній частині також присутня фронтальна камера. І на екрані, до речі, вже з заводу наклеєна захисна плівка. Відгук сенсора досить швидкий і працює тач відносно добре, наскільки це можливо з такими характеристиками. Серцем цього бюджетного планшету є процесор Unisoc T606. Це 8-ядерний процесор, який досить популярний серед таких недорогих девайсів, як планшетів, так і смартфонів. Всередині встановлено 4 ГБ оперативної і 64 ГБ постійної пам'яті. Батарейка тут на 6000 мАч. Такою ємністю батареї, мені здається, зараз не здивуєш нікого навіть у смартфоні, але все ж таки для такого не дуже потужного планшету такої батареї, в принципі, також вистачить. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi за одну годину в середньому батарейка сідає на 8%. В Antutu Benchmark планшет Olducube iPlay 50S набирає 180 629 балів. До речі, при бажанні тут можна пограти навіть в сучасні ігри. World of Tanks Blitz або PUBG Mobile Lite тут будуть запускатись на середніх налаштуваннях графіки. Але, чесно кажучи, не думаю, що комусь буде зручно грати в такі ігри на планшеті. Такий девайс більше підійде для якихось казуальних ігор, таких, наприклад, як Plants vs. Zombie 2. Звісно ж, це не ігровий планшет і навіть не середньобюджетний. Тож без невеликих підвисань тут ніяк не обійтись. Мабуть, головна фішка цього планшету – це підтримка 4G зв'язку. А отже, доступ до інтернету на цьому планшеті у вас буде не тільки від мережі Wi-Fi вдома, а і в будь-якому куточку України. За софт на планшеті відповідає новий 12-й Android. Android тут не голий, але він максимально схожий зі стоковим. В цілому, оптимізація iPlay 50S тут досить таки непогана. Звісно ж, наскільки це дозволяє процесор. Більш-менш стабільна анімація, гортається все досить швидко і працює планшет в принципі так, як я цього очікував. Із сенсорів тут реально працює тільки акселерометр, все інше тут недоступне. Я думаю, що ви й самі вже здогадались, що звук основного динаміку в цьому бюджетному планшеті буде повним дном, але все ж таки це стереодинамік і це факт. Тут навіть є камери і їх цілих дві. Основна камера на 5 мегапікселів і фронталка на 2 мегапікселя. Чесно кажучи, я не бачу ніякого сенсу зупинятись на цьому пункті і щось більш детально розповідати про камери. Ну, але для якихось онлайн-конференцій камери, звісно ж, вистачить. А на більший планшет, я гадаю, і не претендує. Ну що ж, якщо брати до уваги ту ціну, яка була на старті продажів, а саме 75 баксів, то планшет Olducube iPlay 50S був би класною штукою. Але зараз ціна вже дещо піднялась і планшет став не такий цікавий. Завдяки підтримці 4G його функціонал дуже розширився. Планшет підійде школярам на дистанційне навчання, дорослим для конференцій у Zoom, тому що можна бути не прив'язаним до Wi-Fi і спілкуватись будь-де. Водіям планшет може допомогти в якості GPS-навігації в машині, ну а підприємцям можна використовувати в якості касового апарату. Можливо, я щось забув, напишіть в коментах, де ще можна використовувати подібні недорогі планшети з підтримкою 4G. Ну і не забувайте підписуватись на канал і ставити лайк цьому відео, тому що зараз для мого каналу це просто необхідно. Це був один з найдешевших планшетів Olducube iPlay 50S. Мене звати Сергій Пономаренко.
Це канал Медуза Чайна Гаджет. Дякую за увагу. Побачимось.